Цукрова галузь має розвиватись. Вирощування сировини та її переробка цього року серед пріоритетів аграрного сектору області. Останніми роками площі посівів цукрових буряків скорочуються. Через це виробництво цукру у 2013-му порівняно із 2012-м на Кіровоградщині скоротилося в половину. Вирішити проблему підприємці та посадовці планують за рахунок збільшення посівів. Переробкою займатиметься 3 заводи. На одному із них і побувала наша знімальна група. Минулого сезону Олександрівський цукровий завод працював лише місяць. Нині підприємство радянського зразка потребує ремонту та модернізації. На оновлення обладнання наступні 3-4 роки керівництво заводу планує вкласти 25 мільйонів гривень. Завод потребує великої потужної реконструкції, тому що, для кого не секрет, енергоресурси зараз дуже дорогі. На жаль, стан заводу ще рівня перехідного періоду між Радянського Союзу і перехідного періоду нашої незалежної України. Завод потребує великої реконструкції для економії енергоресурсів. Тобто у нас в цьому є в плані дуже багато перспектив і роботи. Підприємство працює на газовому паливі. Через високу собівартість продукції нині тут думають про здешевлення витрат енергоносіїв і автоматизацію деяких ланок виробництва. Затрати на ремонт складають десь приблизно 12-15 мільйонів, загальні затрати близько 60 мільйонів гривень. З них фонд зарплати приблизно 9-10 мільйонів гривень. Площі цукрових буряків на Кіровоградщині останні роки скорочуються. У результаті заводи скаржаться на брак сировини для переробки. Немає техніки і немає вже досвіду вирощувати. Культура дуже вибаглива і треба до неї відноситися. З розумінням знати, що ти вирощуєш. Вирощування однієї тонни буряка – це все одно, що 2 тонни кукурудзи треба виростити. Тобто буряк завжди був культурою рентабельною. Мотивувати фермерів до вирощування цукрового буряку обіцяють обласні посадовці. Цьогоріч площі посівів планують збільшити майже на 7 тисяч гектарів. Впевнені в тому, що цей перезавод буде працювати в цьому сезоні. От для мене це була би, ну так би мовити, максимальний план нашої наради, щоб після цього і власник заводу був впевнений, що він буде забезпечений сировиною, і керівництво області було впевнене в тому, що кількість людей, зайнятих на цьому виробництві, буде отримувати заробітну плату, а завод отримує товарну продукцію. Лідерами з виробництва цукру вважаються Франція та Німеччина. Для високого врожаю і більшої рентабельності європейські спеціалісти радять використовувати спеціальні посівні гібриди. Українська селекція, українські гібриди дають на 1% мінімум менше цукристості, ніж при тих же умовах, чим іноземні гібриди. У нинішньому сезоні цукрові заводи Кіровоградщини планують переробити вчетверо більше сировини, ніж минулого року. Аби осилити такий об'єм, на Олександрівському підприємстві вже починають ремонтувати обладнання. На цей рік ми готуємося, плануємо зробити реконструкцію цукрового заводу на збереження теплоенергоресурсів. Завод планує переробити близько 200 тисяч тонн буряку. Плануємо, що цей буряк ми отримаємо все-таки. Модернізацію заводу робитимуть за рахунок оборотних та кредитних коштів. До цього підприємство переробляло 3 тисячі тонн буряку на добу. Після реконструкції його потужність зросте до 4,5 тонн. Ігор Токар, Микола Головко, День за днем.